окупанти намагалися просунутися поблизу Кам'янського. Які наслідки обстрілів Запоріжжя 10 жовтня? Коли відновлять будинок на Олександрівській? Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти форсували річку Янчукрак поблизу села Кам'янське Васильівського району. За словами речника Силоборони Півдня Владислава Волошина, російська ДРГ зайшла на околиці села, які контролюються нашими захисниками, та намагалась закріпитися в дачному кооперативі. Втім, безуспішно. В останні подібні дії ворог намагався застосувати влітку, каже Владислав Волошин. Шестеро людей, зокрема 17-річна дівчина, дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя 10 жовтня. Їм надали необхідну медичну допомогу. Військові РФ тричі вгатили по місту попередньо кабами. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Влучання прийшлося по приватному сектору. Два будинки зруйновані, понад 100 пошкоджені. Жителька тимчасово окупованого Мелітополя Тетяна Плачкова померла в російському полоні. Про це 4 жовтня повідомили в громадській організації «Медійна ініціатива за права людини». Спецслужби РФ викрали Тетяну та її чоловіка торік у вересні за нібито шпигунство. Після декількох місяців в полоні жінка впала в кому, а згодом померла за невстановлених обставин. У документах окупаційної влади зазначено про нібито пневмонію, набряк легенів та головного мозку. Після цього силовики РФ закрили інкриміноване їй провадження. Де росіяни тримають чоловіка Тетяни і в якому він стані зараз – невідомо. Будинок на Олександрівській, в який окупанти поцілили кабом 29 вересня, планують відновити до кінця 25-го року. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, до 1 грудня мають виготовити проєктно-кошторисну документацію, а до кінця року провести тендер і обрати підрядника. По 58 тисяч гривень отримують власники приватних будинків, які були пошкоджені внаслідок обстрілів Запоріжжя кабами. Таке рішення ухвалили депутати міськради 7 жовтня на позачерговій сесії, виділивши на це з міського бюджету майже 21 мільйон 200 тисяч гривень. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, разову матеріальну допомогу містяни отримуватимуть на ремонти осель. Мав мобілізуватися до лав ЗСУ та шпигувати за військовими. У Запоріжжі СБУ затримала місцевого жителя. За даними відомства, від початку повномасштабного вторгнення він розгорнув антиукраїнську діяльність у соцмережах. А на початку року хотів втекти до країни-агресорки. Для цього, за порадою свого родича, чинного офіцера армії РФ, він мав мобілізуватися до лав ЗСУ. Шпигувати на користь ворога, а потім вбити декількох українських військових і сфотографувати тіла для звітності. І згодом здатися в полон окупантів. Чоловіка затримали, нині він перебуває під вартою. Майже 17 мільйонів гривень виділив уряд на будівництво 8-ї підземної школи у Запорізькій області. Як повідомив начальник ОВА Іван Федоров, освітній заклад, розрахований на 200 людей у дві зміни, з'явиться в Михайлівській громаді. Загалом, за словами Федорова, основні роботи по всім підземним школам мають завершити до кінця року. В них зможуть навчатися офлайн понад 6 тисяч дітей. Українська письменниця Оксана Забужко стане авторкою цьогорічного радіодиктанту Національної єдності, а читатиме текст письменник, музикант і військовий Павло Вишебаба. Нагадаю, найбільший україномовний флешмоб відбудеться 25 жовтня. Він присвячений Дню української писемності та мови. Радіодиктант транслюють на всіх платформах Суспільного – телебачення, радіо та діджиталі. Торік до написання долучилося понад 500 000 людей. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.